Це інформаційна година на телеканалах «Тернопіль-1» та «ІнТБ». У студії Артур Шалак. Вітаю тих, хто приєднується прямо зараз до нас. Сьогодні ми говоримо саме про інформаційні війни. Говоримо про те, що інформаційна війна між Україною та Росією почалась далеко не 24 лютого, а набагато раніше. Як іде боротьба і як несуть героїчну боротьбу наші креативні сили України? Про це сьогодні детальніше разом із Ольгою Ельрай, продюсеркою Креативних сил України. Вітаю вас! Слава Україні! Героям слава! Радий бачити вас сьогодні, правда, у віртуальному форматі, але тим не менш, що маємо нагоду поговорити, поспілкуватися про актуальне, про те, що робимо ми протягом цих більше ніж 5 місяців повномасштабного вторгнення. Пам'ятаємо, що все розпочиналося, хоча, на мій погляд, взагалі помилково вважати, що інформаційна війна почалася саме 24 лютого. Що ви скажете з приводу цього? Те, що ми бачимо сьогодні, так, це результат тривалої пропагандистської машини, яка працювала, ну, я думаю, десятиріччями. Так, і чому сьогодні говорять, що росіян неможливо переконати? Тому що вони з цим живуть вже дуже багато років, і їм розповідають, що на них хочуть напасти, що є там всякі бандерівці, що є військові угрупування в Україні, які заважають жити росіянам. Що, ну, звичайно, фейк, що хто заважає жити українцям, які говорять російською мовою, так, що їх. І це хунта в Україні захопила владу. Тобто хунта – це військові такі угрупування, так, які захопили владу, і вони просто не дають жити російськомовному українському народові, і їх треба звільняти, рятувати і так далі. Це от ті наративи, які, ну, вже тривалий час були ще до 24 лютого, так? І це от звільнення Донбасу і так далі. Це наші люди, які живуть, ну, росіяни кажуть, що це їх народ, який живе на території України, який потребує їх допомоги, втручання і так далі. Ну, це ж ті наративи, так? Це ісконно русські території, братній русський народ і так далі. Ну, це те, з чим вони живуть. Насправді, навіть нам... якщо ми, та, пам'ятаєте, так, от було такі інтерв'ю російських мам, матерів, які втратили тут дітей. І їх питають: ну, слухай, ну ти вже втратила сина, найріднішу людину в світі. Як ти вважаєш, треба зупинити цю війну чи варто продовжувати? І вона каже, що ні, да, мой син героїчно погиб, ну, українців треба от спасати, нужно побіждати, і там воєнні захватили власть. Це абсолютний абсурд, який я не можу особисто пояснити, усвідомити його, наскільки це потрібно працювати, маю на увазі пропагандистській машині, аби це помістити у головах мільйонів росіян, тому що наразі говорити про хороших русських я точно не можу і не хочу. Як вважаєте, в чому взагалі феномен ось такої, власне, пропаганди? Це все через те, що проводилась вона протягом багатьох років, чи тут діє ще якийсь інший аспект? Ви маєте на увазі, чому росіяни так вірять телебаченню? Абсолютно, так. Угу. Ну, бачите, це так працює, що якщо людям постійно говорити систематично одне й те саме, і причому це ж пропагандистська машина, це не є просто, що їм щось сказали, приводяться факти, цифри, докази і так далі. Тобто все це, ну, професійні люди, які працюють на російську пропаганду. І це не те, не тільки Росія, так? Це ціла мережа по всьому світу, де вони переконують в своїх наративах багатьох людей. Так? І якщо, наприклад, ми бачимо те, що було з самого початку повномасштабного вторгнення, ми бачили навіть в відомих західних виданнях частини російських наративів, яких, ну, абсолютно вони не є правдивими, але вони навіть туди проникали. Тому що в сучасному світі, коли все рухається з шаленим темпом, дуже важко, особливо якщо ти знаходишся за багато кілометрів звідси, дуже важко швидко відфільтровувати цю інформацію. Так, звичайно, що потім з'явилося, але журналісти дуже активно включилися. Ми також включилися, так?
Але з самого початку виходили навіть в відомих виданнях виходили фейки, розумієте? Тобто це 24 лютого Росія напала на нас не лише військово, вона також напала на нас інформаційно. Ми це просто бачимо абсолютно всі так. І Пам'ятаємо. кремлівські наративи, та вони також почали поширюватися з новою силою. Пам'ятаємо і абсолютно абсурдні речі, як стосовно чи то заражених голубів, які спеціально летять у сторону Росії. Пам'ятаємо також, і я зараз знаходжуся у Тернополі, стосовно того, що знищено саме тут морську базу. Звісно, виходу до моря немає у Тернополі, ніколи його не було. І тут в мене питання, як вони можуть взагалі це повірити? І мене цікавить момент, чи навіть наші креативні сили України можуть також в такому якомусь плані дати відсіч таким самим абсурдом, чи робимо ми інколи це? Ну, креативні сили України абсолютно точно не поширюють ніякі фейки і неправдиву інформацію. Тобто ми цим не займаємось. От, тобто, ми мусимо розуміти, що є дві абсолютно різні країни з абсолютно різним підходом. Це Росія, там, де є пропаганда, і там, де люди вірять в пропаганду. І ми мусимо розуміти, це зовсім інші люди. В Росії є зовсім інший народ, тому що. Дай таку пропаганду в Україні, все те саме дай в Україні, і люди будуть скидати таку владу. Українці ніколи не погодяться з такою владою. І українців ніколи не злякає те, що вони вийшли на мітинг і прийшов Беркут. Ми це бачили вже не раз. Українці – це вільна нація, яка завжди вибирає владу самостійно, яка є сильна, незалежна, і це українці вирішують. Якщо завтра українці вирішать інакше, то буде інакше. Росія напала на Україну. Нам давали 3 дні. Перепрошую, але сьогодні вже майже півроку українці воюють, і ми переможемо. Розумієте? От вам сила української нації. Тому це неможливо було би зробити в Україні. В Росії зовсім інший народ. Розумієте? І ви, якщо почитаєте російських класиків, то ви ну, знайдете там дуже багато таких фраз, які точно описують Росію і російський народ. Тому вони є ну, більш поверхові, вони є більш такі довірливі. Я просто ну, знаю, тому що ну, звичайно, що ці контакти в будь-якому разі навіть тут зустрічаєш росіян, так? Тобто до війни це було нормально. Це, як вам сказати, більш такі довірливі, вони більш такі чутливі, вони більш, ну, от їм сказали, вони так і зробили. Тобто це народ, який не здатний так проявлятися, як проявляємося ми. Тому їм можна скормити, от просто любе. Ти приводиш якісь факти, приводиш навіть фейкові факти, ти приводиш якісь їхні наративи, вони до цього звикли, вони з цим живуть, і їм з цим окей, абсолютно, розумієте? Це не українці, які думають своєю головою, в яких є культура, мова і так далі. Тобто, ну, це зовсім інші люди. Тому нам навіть складно повірити, що таке може бути. Але там, в Росії, це нормально, абсолютно. Розумієте, навіть якщо ми говоримо про творчих людей в Росії, очевидно, що там є творчі люди, які думають. І які пробують щось робити, вони пробують проявлятися, принаймні пробували на самому старті, так? Ми бачили їх на площах і так далі. Очевидно, що кількість їх дуже невисока, але вони там є, так? Але що робить більшість? Вони або мовчать і кажуть, ну, в Росії нічого змінити невозможно. Ну, так, ну, ви же бачите, яка у нас власть. От, ну, реально. Або вони мовчать, або вони кажуть, та ну, яка різниця? Ми свої гроші отримуємо, ми живемо, ми займаємось от тільки нашим бізнесом, шоу-бізнесом або звичайним бізнесом. Ми просто бізнесом займаємося, ми до політики не маємо відношення. Так? Або відмовчуються, або підтримують ту владу, в якій вони живуть. Ну Ну, і і є зрештою абсолютно мовчання також, є. напевно, є проявом підтримки, коли ми мовчимо. Це тотальна підтримка, якщо ми не висловлюємося проти тієї страшної терористичної машини, яка зараз працює саме там.
Ми Ну, згадали з вами про ми творчих. однозначно мусимо висловлюватись, так. А те, що там, ви ж бачите, там все дуже складно насправді. І розумієте, для того, щоб щось змінити там, це потрібно дуже багато людей, це потрібні сильні лідери. В першу чергу, ви розумієте, все завжди вирішують лідери. І там все складніше, ніж в нас, тому що тут, якщо з'являється сильний лідер, і він говорить те, що підтримує народ, народ іде за цим лідером і дуже швидко все змінюється. Там навіть є, якщо сильний лідер, по-перше, там є оця машина, ну така, я просто не військова, тому я не можу точно сказати по термінах, але от така машина терору, так, яка знищує всіх. Неугодних, ну ми бачили на початку війни, так, ті, хто виходили навіть просто з якимось мовчки, таблиць, так, навіть жінок, бабусь і так далі. Тобто там це набагато все складніше. Але я, чесно кажучи, вважаю, що навіть в Росії, на Росії можна було би щось змінити. Хоча мої колеги кажуть, що це неможливо, але я вірю, що зло рано чи пізно буде покаране, і може і на Росії прийде просвітництво колись. Можливо, тут важко щось сказати, але було б непогано. Я пам'ятаю час до 24 лютого, і саме якщо говорити про індустрію створення чи кіно, чи музичних кліпів, чи телепродукції, доволі активно ми несли співпрацю разом із представниками Росії, так, адже знаємо, що чимала кількість продукту, знятих у Києві, була також орієнтована саме на Росію і на російськомовні країни. Як після 24-го? Чи припинилися ці зв'язки? Чи висловилися ті, хто активно працював тут, хто заробляв тут немаленькі кошти, виготовляючи в Україні контент, який потім ширився на практично усі колишні країни СНГ? Дякую вам за це питання. Я хотіла би сказати, як людина, я не працюю в кіно, я працюю в рекламі і в анімації. Я можу вам сказати, що не після 24 лютого, а після 2014 року в нас індустрія, яка була суперзалежна від Росії, не рекламна індустрія, а саме кіношна індустрія, так, знімалось дуже багато копродукцій, дуже багато сценаріїв було саме російських сценаристів, і була російська школа сценаристів, так. Ну, як нам казали, бо я якраз вчилася в той час, і нам казали, от російські сценаристи мають дуже сильну школу і так далі. Тобто, а хто це казав? Це такі режисери, які ще тоді знімали, коли був Радянський Союз, і вони кажуть, що російські сценаристи дуже сильні, так? Але після 2014 року почала відроджуватися саме українська індустрія, і творчі люди в Україні це надзвичайно чутливі люди, і стало цієї співпраці. Ну, вона не зійшла, може, повністю на нівець, але її стало просто в рази, в рази, в рази менше, і почали фінансуватися копродукції, наприклад, з Польщею і з різними європейськими країнами, що однозначно є величезним позитивом для України. Почали фінансуватися власне українські кінопроекти, так. І це дуже-дуже гарно, тому що у нас в Україні є багато талановитих, класних митців, і те, що нам треба робити, це вкладати в них. Далі, те, що стосується. Ну, ви знаєте, це тяжке питання, тому що насправді є багато талановитих людей, яких я особисто знаю, які працювали з російськими артистами. І поки це не була повномасштабна війна, мені здається, що творчі люди не так сильно це підбирали, так? Вони не так сильно це відчували. І вони не відчували, що от це росіяни, це вороги, це наші сусіди, але це вороги. Зараз ми всі відчуваємо, що це вороги. Принаймні на той час, поки йде війна, це так. І сьогодні, звичайно, творчі люди, ну, або перестали працювати з Росією, або я просто не знаю жодну творчу людину, яка сьогодні працює з Росією. Це абсолютно виключено. Але до 24 лютого, ну,
очевидно, що ця співпраця була, тому що здавалося, що це дуже локальна історія, Донбас, Росія, от це тільки там. Тобто це не відбиралося як повномасштабна війна, це не відчувалося так. Розумієте, зараз, коли це вже є повномасштабна війна, то очевидно, що ніхто з творчих людей з ними вже не працює. З приводу висловлень, ну, я читала вже інтерв'ю, і от вони кажуть те саме, що вони просто помилялися і не відбирали Росію як таку, яка вона є сьогодні. І це розглядалося просто як персональна співпраця конкретного режисера з конкретною виконавицею, наприклад, так. Так, вона в Росії. Ну, вона ж не підтримує Кремль. Значить, ми можемо працювати. Це якось так було раніше. Тепер все змінилося, але змінилося, сподіваюся, на краще, тому що, зокрема, україномовного контенту відчутно після 24 лютого стало набагато більше. Зацікавлення як українців, так і світу до україномовного продукту також зростає. Звісно, зараз не є проблема у титрах, чи то англійського супроводження, чи іншою мовою, але тим не менш, ми показали знову ж таки, що в Україні є багато талановитих людей, які творять справді унікальні речі, зокрема і ви разом із креативними силами України. Ви вже в багатьох інтерв'ю говорили про те, як все розпочиналося, як збиралася команда, як все формувалося. Не хочу сьогодні знову ж таки дублювати цю інформацію, але як ми вже з вами сказали раніше, більше ніж 5 місяців живемо в форматі повномасштабного вторгнення, практично півроку. Як зараз трансформувалася робота, на що вона зараз спрямована і над чим працюєте вже зараз? Сьогодні географія креативних сил є достатньо широкою, тобто це всі українці, які живуть, творчі українці, які захотіли приєднатися до креативних сил, так, вони живуть в Україні, вони живуть також за кордоном. І те, що ми робимо сьогодні, ми контент, вони на за кордон. Так, і це саме user-generated content, так, тобто контент, створений людьми, тому що йому найбільше довіряють цьому контенту, так. І ми цей контент поширюємо з хештегами в Твіттері, ще десь ми поширюємо його, власне, для того, щоб міжнародна спільнота вона бачила, що відбувається. І знаєте, мені здається, що українці сьогодні є натхненниками для всього світу. Які показують, що народ може змінити дуже багато. Така малесенька Україна дає відбій великій армії, так? Величезній країні, великій армії, так? І надихає своєю мужністю і героїзмом, і свободою весь цивілізований світ. І демократичне суспільство, дивлячись на нас сьогодні, воно надихається тим, що якщо люди піднімаються, не можуть змінити все в своїй країні. Якщо люди з чимось не згодні, вони можуть це змінити. Їх голоси – це не просто галочка, а це те, що змінює хід історії. І тому сьогодні важливо надихати закордонне суспільство, показувати їм правду про Україну і робити так, щоб західне суспільство, європейське, американське, щоб це суспільство підтримувало Україну. Обожнювали Україну, було всім, кожною клітиночкою тіла за Україну. І тоді ці люди будуть тиснути на політиків, вони будуть виходити на мітинги. І якщо світ за нас, то ну, вже сьогодні Росія говорить про перемовини, якісь миротворці, ще щось. Так, наративи дуже сильно змінилися. Власне, через те, що світ в захваті від України. І те, що ми хочемо робити як креативні сили, з одного боку, якщо виходить якась інформація про те, що десь ну, є якесь повномасштабне бомбування, або те, що Харків кожен день обстрілює, так? Ми робимо про це ситуативний креатив, який зсилається. Ми всі постимо в Інстаграмі. Наприклад, от є зараз Інстаграм Reels, дуже класний інструмент, він безкоштовний. І ці рілзи, вони просто летять, так? І якщо ви подивитесь статистику, наприклад, ми зробили креатив, тобто я кажу про те, що кожен українець сьогодні має круті інструменти для того, щоб
поширювати контент, і люди це бачили, вони бачили, що відбувається. І сьогодні є Reels, який залітає просто шалено. Наприклад, наші креативники створили креатив на військову тематику. І в мене є аудиторія в Інстаграмі. І от вони створили Reels, я залила цей Reels ситуативно, так? І цей Reels набрав 125 тисяч переглядів. Органічно, ми не вкладали в це грошей, так? Бо крутити трафік на закордон – це дуже дорого. І ми не можемо це собі дозволити, так? На початку це робилося з фондами. Тобто фонди давали якісь невеличкі гроші для того, щоб заливати трафік на закордон, показувати, що відбувається тут. Так, через рекламні кабінети. Зараз такого вже немає, тому що світ знає про Україну і краще ці гроші спрямувати на автомобілі, на допомогу, на гуманітарку і так далі. Так? Але інформаційна оця кампанія, вона теж дуже важлива. І я дуже вірю в user-generated content. Так? Тобто той контент, який створений людьми, це видно, що це не є якісь там. Це не телевізійна якість, і це не телевізійний підхід. Це видно, що це створено від серця, якісно, професійно, але від серця до серця. Так? Ми це постимо, і це набирає дуже багато переглядів, так? Органічно. Тому це дуже-дуже серйозний впливовий інструмент. І їх такий багато. Ви згадали про те, що саме команда креативних сил – це доволі широке коло спеціалістів. І розуміємо, що як і в будь-якому, якщо так говорити, збройному угрупуванні, бо це справді таке військове угрупування, можуть бути і ті, хто навіть не знаю, як назвати, диверсант, чи то ті, хто переодягнулися, чи ті, хто хочуть вивідати якусь інформацію для своїх цілей, щоб потім передати іншій стороні. Чи бували такі випадки за цей час? Чесно, я за цей час не зустрічала ніяких диверсій в креативних силах України. Скажу чому. Тому що все те, що ми робимо, це не є якась таємниця, так? Контент сьогодні робиться отак. Він від того, як ми дали завдання. Через 20-30 хвилин це вже вийшло всюди, так? Тобто всі вже запостили. Тому і це не є ніяка таємниця. Тобто ми не працюємо ні з якими таємницями, ми не займаємося саме прям війною якоюсь там. Ми не робимо ніякі фейки, не робимо пропаганди, ми не робимо нічого таємного. Так? Все, що ми робимо, це навпаки відкрите і публічне. Тому нехай приходять, ми дамо їм контент, і нехай поширюють на Росію. Будуть нам допомагати. Ми їм ще дамо марафон для Будуть того, щоб допомагати вони поширювати правду. промили свій мозок. Що-що? Будуть допомагати поширювати правду. Можливо, щось тоді до них таки та й дойде. Да. Але якщо так серйозно, то ми прекрасно розуміємо, що така велика кількість людей, за ними треба дуже слідкувати, так? Тому в нас є адміни, і якщо щось з'являється в чаті, не те, це одразу баниться, видаляється, все з'ясовується. Тобто, звичайно, що ми дуже сильно за цим слідкуємо, так? От, але креативні сили сьогодні це дуже така гаряча, дуже об'єднана, дуже. Така чисто українська спільнота, в якій все вирішують люди, які власне є в цій спільноті. Так? Тобто, в нас немає так, що я все вирішую. Абсолютно ні. Тобто, кожна людина може прийти з якоюсь своєю ідеєю, вона може проявитися, вона може щось запропонувати. Так? І якщо ми спільно всі вирішили, що це треба, добре, ми це робимо. І креативні сили збудовані, ну, це. Така українобудівна річ, так? Тобто ми робимо все, що допомагає війні. Якщо треба, щоб люди почали працювати, ми робимо для цього марафони, ми робимо безкоштовні ефіри, робимо все для того, щоб сьогодні людям нема що їсти. Окей, ми дали контент, люди почали працювати. Супер. Дали інструменти. Далі ми розуміємо, що людям потрібна психологічна підтримка. Я веду марафон безкоштовно, і мені кожен день хтось пише: Ольга, я таку інформацію не зустрічав на курсах за 2000 доларів. Як ви даєте таке безкоштовне відкритий доступ? Я їм кажу, що український контент мусить бути не просто словесний, так? Він мусить бути корисний. І я цей контент кожен день видаю. Так?
Далі, ми розуміємо, що зараз потрібно таку-то новину зробити, запостити. Ми взяли, зробили, запостили. Ми розуміємо, що приходять військові, кажуть, навіть наші люди кажуть там, люди йдуть на війну, треба машина. Ми зробили якийсь класний спеціальний івент, ми дали людям користь, вони задонатили по 200 гривень. Ми це купили або дали фонду, відправили, відзвітували. Все. Тобто, все, от ми крутимо навколо того, що ми можемо зробити просто зараз. Ситуація, вона якби зараз є вже стабілізована, але все одно щось змінюється. Ми оперативно реагуємо для того, щоб допомогти. Ви згадали про марафони, і тут, звісно ж, 100 днів перемоги. Марафону практично третина вже позаду, те, що я зміг вже відслідкувати. Щодня ви спілкуєтеся, ви виходите в прямі ефіри, але тут також перед тим, як говорити про перемоги для інших, потрібно здобути перемогу над собою. Знаємо вашу історію про те, що і вашу домівку було зруйновано рашистами. Коли ви відчули перемогу сама над собою, що маєте сили, що можете рухатися далі і що можете давати ці сили іншим? Ну, ви знаєте, я професійний продюсер. Принаймні, я була професійним продюсером до початку війни. Зараз я просто роблю те, що я мушу робити. Все. Мені здається, ми якось професійну ідентифікацію змінили, мені здається. Ну, не суттєво, але я от професійний продюсер від природи, знаєте, це в мені закладено. І коли стається якась ситуація, та своїх продюсерів каналів, наприклад, або тих продюсерів, що знімають рекламу, кіно, вони завжди готові до надзвичайних ситуацій. І професійно ми реагуємо так, що коли стається щось, ми не емоціонуємо. Ми збираємось дуже швидко, збираємо команду свою точно, даємо задачу і діємо, так? Тобто, це не те, що я така стала після початку війни. Я така була, тому що ця перемога була здобута ще до того, як почалась війна. І перші дні війни ми дуже довго, ми багато не спали, ми багато працювали, це все організовувалось. І, чесно кажучи, ми отак просто нирнули в це і винирнули десь, я думаю, в квітні, вже відчули, що все, ми можемо трошки видихнути, так? Але видихнули і взялися знову. Тому я не можу сказати, що я стала така через війну. Я така була до війни. Просто війна дуже сильно оголила ті сильні сторони, які в нас були. І ми всі навчилися, дівчата, плакати по 5 хвилин, знаєте? Коли ти 5 хвилин просто плачеш навзрид, як кажуть, так? Сильно плачеш, а потім встаєш і починаєш працювати. Бо, знаєте, коли кажуть, що є приліт по дому, в якому ще 2 години тому була твоя мама, то це дуже важко. Це дуже важко. І коли ти бачиш свій дім, і кожен дім навколо, в когось маленькі розрушення, в когось великі, але там, де я живу, це якраз там пару кілометрів від Бучі, там зруйнування дуже високі. Щось кажуть, 90% зруйнувань. Дуже багато, так? І ми якби морально були до цього готові, але коли це відбувається з твоїм домом, де ти виріс, це важко. Мій брат теж там мав травму серйозну, так? І звичайно, що коли таке відбувається з твоїм посередньо, ви поповні. Потім встаєш, витираєш сльози і йдеш по хати. Якось так. Це мотивація для багатьох, адже знаємо, що схожа ситуація, на превеликий жаль, але склалася не в одній сотні українців за цей час повномасштабного вторгнення. До завершення нашого ефіру залишається зовсім трішки, і хочу, аби ми завершили нашу бесіду з вами переможними речима. Що є такою тотальною, великою перемогою для вас, для креативних сил України за цей час? Ось коли ви активно несете боротьбу на інформаційному фронті, що є знаковим для вас? Ви знаєте, от коли ви питали, я якось слухала себе і от свій якийсь внутрішній відгук. Звичайно,
Є перемоги в створенні контенту, є перемоги, особисто мене дуже гріє, що люди почали працювати, вони почали заробляти гроші, вони не голодують, так, вони мають за що жити. Це все гроші, які з-за кордону заходять в Україну, вони, з них люди платять податки, так. Це, ну, я вважаю, вони не створюють економічний тиск на державу, а навпаки допомагають їм, так. Але все це дуже важливо. Але мене особисто максимально гріє те, що ми можемо допомагати фронту. І ми можемо зібрати донати, ми зберемо. Ми можемо передати якісь там, нас просять, можете намалювати там якісь шеврони, якісь там герби, ми це зробимо. От для мене найголовнішим зараз є допомога фронту, тому що там просто пекло. І це не є люди, які там все життя готувалися бути військовими і так далі. Ви прекрасно знаєте, там сьогодні наш сценарист, наш режисер, наш продюсер, наші письменники і так далі. Тобто це от дуже близькі нам люди. І вони як розповідають, що відбувається там, просто волосся дибки стає, так? Тому для мене такі визначніші перемоги. От ми зараз іде збір на машини для Збройних сил, так? І ми не збираємо на ці машини просто так, типу, дайте гроші. Ми кажемо, люди, ми дамо вам знання, які допоможуть вам зробити серйозний прорив в вашому житті. А за це ви задонатите малюсеньку суму, якісь там 200-300 гривень, які ви взагалі не відчуєте. Але ми візьмемо ці гроші, принесемо їх в фонд, і фонд купить машини, так? Фонд купить оптику, яка зробить наших військових дальновидними, так? І для мене ось це є зараз, це те, з чим я прокидаюсь і лягаю спати кожен день, як допомогти фронту. От це є самим ключовим зараз. Я дякую вам. Дякую за те, що мали нагоду сьогодні поспілкуватися. Дякую за добру справу, яку ми робимо. Це притаманно втомлюватися, це притаманно інколи зупинятися, але такі, як ви, мотивують далі, і завдяки таким, як ви, рухаємось і говоримо про правду, те, що відбувається в Україні, на весь світ. Дякую. Дякую, абсолютно взаємно. Ну що ж, і нагадаю, Ольга Елі Рай, продюсерка Креативних сил України, була сьогодні на прямому зв'язку разом із нами. Про боротьбу на інформаційному фронті спілкувалися. Залишайтеся із нами, довіряйте перевіреній інформації і побачимося з вами вже у наступній інформаційній годині.